Дитини ГБшної. Який був біля Уніану, виходить поки що. Очевидно, що для них це була дуже невигідна позиція. Yeah.
головне, щоб нас ставалося більше. Діяни, виходьте сюди. Діяни, ми не бидло. Треба їм показати це. Вони нас за бидло вважають. Але разом ми сила. Спочатку трансляції це машина, в якій велася прослушка депутатів, лідерів опозиції. Її виявили активісти. Після цього вивели тих людей, які там прослуховували, але миттєво втрутився Беркут, почав бити людей, очевидно захищаючи цю машину. Я так розумію, що зараз робиться коридор, щоб вивезти цю машину. Можливо, це за цієї машини. Вони так злякалися, що люди знайдуть докази цього всього. Можливо, там не тільки прослушка, можливо, там ще щось. Можливо, там вибухівка, яку вони хотіли підкинути. Люди кепкують над Олександром Турчиновим, питають, чи він колись тут посміхається. Посміхається.
Беркут розійшовся для машини. Але чи піде геть Беркут? Беркут відходить. І це все треба було так бити людей заради однієї якоїсь клятої машини, яка здійснювала незаконну прослушку. Не могли сказати, віддайте нам цю машину і ми вас не будемо трогати. Ні, вони вміють тільки бити людей, виконувати злочинні накази. Ось яка в нас міліція. Цю банду треба розпускати нафіг. Друзі, не треба розслаблятися. Ви бачите, скільки сотень беркутів, тисячі беркутів зараз тут є. Вони сьогодні можуть вчиняти будь-які провокації. Тягни бок на сцені. Народні патріотичного майдану свідчить вкотре, якщо ми рахуємо, якщо ми збудовуємо, ми якусь велику перспективу, і будь-які непереводні війни, перепушуючи цей план, як би вона не була, а там Беркут підвищений. Беркут відходить з вулиці Грушевського. Дим, послухаємо Олега Тягнебока. Більше того, вони так себе показали, що за шклом перешкоджені тих людей представитися, вони відмовилися. Вони попросили показати, які подійші насовні, що ви ємовці. Чого ви туди приїхали? Підозріло вже проїде. Тим більше, що це шкло провинювалося, яка кримінова апаратура. Але Тягнебок розповідає, що відбувалося. Вони запропонувалися в середині того автомобіля. І коли вони відчули небезпеку, почали телефоном викликати підмогу. І періодично переобрані пайняки підходили до вікон, і вони передавали їм флешки, телефони і якісь ще документи. Врешті-решт вдалося зупинити цей автомобіль, проникнути туди всередину і викликати наряд міліції. Але ви знаєте, як наша міліція швидко прибігає, приходить, коли її хтось викликає. Я думаю, кожен на своїй шкірі це відчув. А особливо тут, треба було довго чекати, поки прийдуть ППС-ники, а потім ще дуже довго чекати, поки появиться оперативно-слідча група. Найважніше, товариство, ці люди не хотіли представлятися, але вдалося вилучити. Зрештою,
які тримали секретно свої. Звідно, не буде кричати на нічого за дитинство. Я ж коли поїхала проникна тиша група. Не сумніви, наші народи поплані від опозиції, які прийдуть до рада України, не гідні там спрямували на опозиції. Що там? Тарас, Ілія, хлопці, почекайте. Почекайте, зараз там камери все знімуть, потім під'їздять. Ну так не онлайн-трансляція, Не треба. В інтернет, онлайн-трансляція. На всіх сайтах. На всіх яких? На яких Юстрім. Багато сайтів. Зала тільки одна камера. 11 тисяч людей зараз дивляться. Дайте їм подивитись зараз. А чому так? За якого? Я не можу добити, бо в мене ж тут пряма трансляція перерветься. Зараз якось спробую поглянути, що там таке. Лупашок вже багато. Ну, сторона. Це народний. Чекай, чи не треба людей лучше виглядати? Ні, то надо. Я скажу, не треба. Для нас не буде знімати. Вилужим все, а потім... Давай, все, тоді давай. Там купу апаратури для прослуховування. Сюди забрати. Нам це так подано.
Ні, вам взагалі в масках треба бути. Весь апаратура, все, що слухали, документи. Всі прізвища, бляха, муха. Все, все одно розпрячу. Ось це людина, яка там сидить.